Ви дивитеся «Суспільне Херсон». Підписуйтеся на «Суспільне Херсон» у соцмережах. Зранку з артилерії обстріляли Нову Воронцовку, після 13-ї – Станіслав. Під вогнем правобережжя Херсонщини було і минулої доби. Уламки снарядів, фотографії, історії поранених дітей та співробітників у дитячій обласній лікарні зібрали експозицію. Лікувальна фізкультура, танці, творчі майстер-класи, як у Херсоні, займаються з родинами, які виховують дітей з розладами аутичного спектру. О 13:35 військові РФ з артилерії вдарили по Станіславу. Внаслідок обстрілу загинув 62-річний чоловік. Ще двоє людей отримали поранення. Снаряди влучили по житлових будинках та автівках. Зранку під обстрілом була Нововоронцовка Бориславського району. Поранена 68-річна жінка, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконіков. Сьогодні зранку росіяни обстріляли Нововоронцовку. Там жінка отримала скалкове поранення ока, і її відправили в Кривий Ріг, в лікарню. Медики зараз надають всю допомогу. За минулу добу Херсонську територіальну громаду російські військові обстріляли 11 разів, повідомляє міська військова адміністрація. Під вогнем були Херсон, Антонівка, Садове та Придніпровське. Є руйнування у середмісті обласного центру. За минулу добу ворог здійснив 97 обстрілів території звільнених Херсонщини, випустивши 486 снарядів, в тому числі 19 по Херсону. В самому Херсоні постраждалих немає, на щастя, але в Новотягинці жінка 82 років загинула внаслідок влучання снаряду в її будівлю, також в житлову будівлю. Також ще один чоловік 62 років загинув в Садовому. Також снаряд потрапив на його подвір'я і вбив чоловіка. Минулої доби військові РФ обстрілювали Берислав, села Томарине, Новорайськ, Червоний Маяк і Тягинка, розповів начальник Бориславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Вчора ворог з авіації атакував місто Борислав та околиці населеного пункту Червоний Маяк. У місті Бориславі пошкоджень зазнали гаражні приміщення та житлові будинки. Також використовуючи безпілотні літальні апарати, наніс удари по приватному підприємству, в результаті якого були пошкоджені вантажні автомобілі. Також під обстрілами були населені пункти Тягінка та околиці села Новорайськ. В результаті артилерійських обстрілів Нововоронцовщини було пошкоджено будинок культури та житлові будинки, господарчі споруди мешканців. За минулу добу, як повідомила Національна поліція області, у Херсонському районі внаслідок обстрілів російськими військовими пошкоджені багатоповерхівка, 17 приватних будинків, магазин, школа та комунальна установа. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Це не музей, це сумна історія нашої лікарні. Після деокупації, після того, як неодноразово ми навіть не можемо на сьогоднішній день порахувати, скільки разів лікарня була обстріляна, ми почали збирати ці сумні експонати і підтвердження звірств. Директорка Херсонської обласної дитячої лікарні показує уламки снарядів, якими російські військові обстрілювали заклад. Тут облаштували експозицію. Збирати експонати для неї почали під час перших операцій, які доводилось робити пораненим дітям, розповіла Інна Холодняк. Коли лікарі-хірурги виходили з операційної, вони на серветки, ну у нас тут деякі залишилися, деякі у лікарів, вони на серветки приходили і показували, які уламки доставали із тіл дітей. На цій полиці залишилися снаряди, які були у рівно рік тому назад, в новорічну ніч, коли був заклад обстріляний масовано з градів, і у нас залишилися із снаряди, які лежали, уламки снарядів, які лежали в відділенні для дітей грудного віку. На цих фотознімках спогади про роботу під час повномасштабної війни.
Почали з нашої роботи в центрі фото перші дні війни, коли співробітники, люди з навколишніх будинків, ми жили в підвалах, і це фото звідти. Потім деокупація, без світла, без води, хворих на носилках на 6-й поверх, підсвічуючи генератор малопотужний, підсвічуючи телефонами в темряві, в холоді, оперативні втручання. Також ми виїжджаємо по населеним пунктам мобільною бригадою, УЗІ, педіатр, лор-лікар, хірург, надаємо допомогу. На окремих стендах – історії поранених дітей. Це хлопчик, який в селі Новодмитрівка був завалений вибухом у підвалі. Його 6-річний брат загинув, і він був вкрай важкий. Сьогодні все його фото – живий, здоровий, гарний хлопець, ми його дуже любимо. Це Боргунка, брат і сестра, сестра надалі, двоє дітей, батьки загинули на подвір'ї, а вони з міновибуховою травмою з бабусею поступили до лікарні. Поранення, ампутації, опіки, перелами – це неповний перелік травм, які отримали херсонські діти під час повномасштабної війни, говорить Інна Холодняк. Із врятованими дітьми лікарі підтримують зв'язок. Це діти-переможці, але саме страшне, що це злочини, Русня обстрілює мирне населення. І саме страшне, що тяжкі поранення отримують наші діти. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. На заняття до простору «Своє рідне» Ірина приходить з двома синами. Не пропустила жодної зустрічі, розказує жінка. З початком повномасштабного вторгнення шкільні уроки, творчі майстер-класи і спілкування з друзями у дітей тільки онлайн. А цей простір – єдине місце, де вони можуть зустрітись з однолітками. Моїй дитині старші 13 років, в нього аутизм. Меншому 8. І ми ходимо двома дітьми сюди. Після занять вони втомлені і їм дуже подобається, і вони раді. Це найголовніше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Азамат Хажин говорить, на заняття ходить із задоволенням. Мені сподобалось робити поруки, повторювати рухи, малювати. Творчі майстер-класи, читання книг, танці та фізичні вправи – це те, чим займаються діти на заняттях. З ними працюють хореографи, педагоги, майстрині. Дуже важко в наш час нормальній людині стабілізувати свій стан, а особливим дітям, коли вони ще знаходяться в такій ситуації, постійні вибухи, обстріли, це дуже добре, коли є такий простір, де вони можуть зібратися і почувати себе безпечно. А ще до цього стабілізувати свій емоційний стан і отримати додаткові освітні знання. Дрібна моторика, крупна моторика. Соціалізація. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон. 8.